Вітаємо вас у сучасному апарт-готелі «Арена», який розташований в казковому курорті Поляна неподалік від сонячного Закарпаття. В нашому готелі ми продумали все до дрібниць, піклуючись про те, щоб ваш відпочинок був дійсно комфортним. До ваших послуг – ресторан, спа та бювет з лікувальною мінеральною водою. Скуштуйте страви місцевої або європейської кухні в нашому ресторані та насолодіться чарівною атмосферою Закарпаття за філіжанкою глінтвейну. Номери готелю виконані в оригінальному дизайні і обладнані сучасною технікою та меблями. Обирайте номери стандарт з неперевершеним видом на гори або бронюйте апартаменти студіо та делюкс з кухонною зоною, які чудово підійдуть для сімейного відпочинку. Для особливого релаксу відвідайте спа-зону з фінською сауною, масажним кабінетом та фітобочкою. Ми особливо раді нашим маленьким гостям, тому створили для них простору зону розваг. Поринь у теплу атмосферу Закарпаття з «Арена Апарт Готель».